Вітаємо! З вами новини тижня від РАУ, і це останній в цьому році святковий випуск новин. Так, Новий рік вже дуже скоро. У рітейлерів додавалось роботи, хоча й приємної. Тож сьогодні коротко і про найголовніше. Чари дитячих очікувань. Доставка буде. Собака, гільза та рукавичка, яка бігає. Як запрошують до себе в гості напередодні новорічних свят Сільпо, Нова пошта, Територія мінімальних цін та Комфі. Як змінили звички споживачів? Що і як замовляли в Glow у 2023 році та чому українська кухня найкраща? Зростання онлайн-продажів із зоомагазинів, електротоварів, а також косметики та товарів для дітей. Нові відкриття, сімейний розважальний комплекс Fly Kids в Одесі та нові магазини в Blockbuster Mall, серед яких Mango, Telly Vigil та Must Have. Тренди, які визначають розвиток світового рітейлу, що обговорювали на конгресі по нерухомості, який нещодавно відбувся в Саудівській Аравії. Новорічні свята вже зовсім близько. Магазини продають новорічні прикраси та стали більш святковими. Спостерігається підвищення купівельної активності. Господинь готується до новорічних частувань, тож Новий рік в Україні буде. Так, ми вже розказували, українці, попри все, будуть готуватися до Нового року. Готуватимуть страви та купуватимуть смаколики до новорічного столу, прикрашатимуть оселі, але й не забуватимуть донатити на ЗСУ. Щоб ще більше надихнути українців та подарувати хороший настрій, торгові мережі зняли передноворічні ролики. Нещодавно мережа супермаркетів «Сільпо» презентувала святковий ролик про чари дитячих очікувань і безмежну віру в диво, як малечі, так і дорослих. У зворушливому відео маленька дівчинка, бешкетуючи, додала трішки дива різдвяного настрою дорослим відвідувачам супермаркету, поклавши у їхні кошики з покупками товари, що символізують свято. Слоганом ролику стали слова «Повертаємо магію українського Різдва». Дійсно, тепле і дуже добре відео. А от Нова пошта вдалась до життєво стверджувальної позиції і запустила рекламну кампанію «Завтра буде 2.0». У 2024 році компанія обіцяє доставити 400 мільйонів посилок, що дорівнюватимуть 400 мільйонам людських історій. В центрі уваги інсайт про те, що Новій пошті довіряють найцінніше. Вийшло справжнє кіно. Так, адже головну роль в ролику зіграв Женя Шумілов, актор, який виборює нашу перемогу у лавах 3-ї штурмової бригади. «Завтра буде», стверджує, що життя триває. Адже зараз йде боротьба за нашу свободу, а людям потрібна віра в майбутнє. І якщо жити і боротися разом, завтра точно буде. А от у ролику мережі «Територія мінімальних цін» головної героїни стала собака Гільза, яка переконана, що святкова метушня та усі приготування її родини виключно заради неї. Разом з тим, її господар думає, що вона переживає, чи приготували їй подарунок. Звичайно, приготували, адже в «Території мінімальних цін» подарунки є усім. Про Новий рік не забули і в Комфі, традиційно зі знижками. В короткому новорічному відео компанія розповіла, як пов'язані між собою Комфі, біг і диво. Дізнавшись про різдвяні знижки до 50%, ти нарешті починаєш бігати в Комфі. Це і є справжнє диво, стверджує рітейлер. Тож в ролику почала бігати навіть рукавичка. Паралельно з приготуваннями до Нового року відкриваються нові магазини. Так, у січні в Одесі відкриється новий сімейний розважальний комплекс «Fly Kids». Він розташується в ТРЦ «Сім'я». Площа нового Fly Kids становитиме 3500 квадратних метрів. Найбільша зона – ігрова. На території розміститься близько 23 атракціонів та ігрових зон з гірками, лабіринтами, батутами та іншим спорядженням для жвавих ігор. Також на території працюватиме великий сімейний ресторан. До речі, Fly Kids – це найкраща в Україні мережа сімейних розважальних комплексів 2023 року за версією RAU Awards 2023. Тож ще раз вітаємо! Blockbuster Mall також не перестає радувати відвідувачів. Один з найбільших торговельно-розважальних центрів України продовжує поповнювати пул орендарів та відкривати нові магазини. Серед нових відкриттів – Mango, Must Have, Goldie, Ricoeur, Terra Nova, Telly Vigil, Roy Robson, Scotch & Soda та всі свої.
Команда комплексу планує відкривати нові магазини і після Нового року та хоче вийти на 1,5 мільйона відвідувачів щомісяця. Сподіваємось, 2024 рік стане роком хороших рекордів у галузі і всі амбітні цілі будуть досягнуті. А от як змінювався онлайн-попит у 2023 році, рітейлери вже почали підбивати перші підсумки. Компанія Glovo проаналізувала замовлення користувачів сервісу та поділилась ключовими інсайтами про споживчі звички користувачів в додатку. Виявилось, цього року українці зробили на 73% більше замовлень з ресторанів, супермаркетів та непродовольчих магазинів, ніж торік. І це дуже хороший показник для онлайн-продажів. Аналіз покупок показав різноманітні кулінарні вподобання українців. Цього року найулюбленішими кухнями була американська, італійська, азійська, українська та східноєвропейська. Серед страв найбільшого популярністю у користувачів Glovo користувався бургер, піца, кебаб, борщ та суші. Важливо, що кількість замовлень національної кухні зросла цього року на 40%. І не дивно, як на мене, українська кухня найсмачніша. Найпопулярнішими національними стравами був борщ, млинці, вареники, солянка, котлети по-київськи та сирники. Найчастіше замовляли такі частування у Києві, Івано-Франківську та Дніпрі. Якщо говорити про нові популярні категорії страв, то цього року користувачі Glovo замовили на 62% більше позицій меню з морепродуктами, ніж торік. Підвищився попит і на випічку на 44%. Зросла кількість замовлень, які містять хлібні та кондитерські вироби, серед яких найбільш популярними – круасани, сирники і пончики. Щодо замовлень із супермаркетів, то тут теж спостерігається зростання кількості замовлень. Їх у Glovo збільшились на 84%. Найпопулярніші товари – це мінеральна вода, банани, пиво, картопля, яйця та куряче філе. Дедалі частіше українці додають солодощі до своїх продуктових кошиків. Цього року кількість таких замовлень зросла майже в 3 рази. Пік онлайн-покупок солодощів в Україні припадає на неділю близько 16:00. До речі, найбільше шоколаду, цукерок, десертів та інших солодощів замовили 8 березня. Зросла й кількість замовлень із непродовольчих магазинів на 91% у порівнянні з минулим роком. Це замовлення із зоомагазинів, електротовари, а також косметика. Також рітейлери спостерігають зростання онлайн-продажів товарів для дітей. Наприклад, у порівнянні з минулим роком продажі дитячих товарів зросли вдвічі, а конструкторів – у 4 рази, стверджують в мережі Allo. Впродовж 2023 року найбільше на Allo купували конструкторів Lego. З-поміж інших товарів для дітей саме ця категорія продемонструвала найбільше зростання за рік – у 4 рази в порівнянні з 2022 роком. Звісно, попит на іграшки зріс напередодні Різдва та Нового року. Зараз українці купують для своїх дітей багато іграшок на подарунок. Найчастіше обирають сюжетно-рольові набори, товари для хобі та творчості, конструктори, настільні ігри, ляльки та іграшковий транспорт. Тож батьки активно готуються радувати своїх дітлахів у свята. Зростання онлайн-продажів – світовий тренд, який свідчить про те, що сьогодні кожному рітейлеру важливо бути багатоканальним та гнучким у продажах, а також експериментувати з форматами, щоб бути ближчим до споживачів. Так, рітейл має постійно адаптуватися під споживача. Нещодавно відбувся світовий конгрес з нерухомості Global Leadership Summit 2023 в Ріяді, Саудівська Аравія, на якому обговорили тренди розвитку світового рітейлу. Серед них – адаптивність, багатоканальність і навіть емпатія до споживача. Рітейлер має стати ще ближчим до покупця та прислухатися до його потреб. Тож великі стають маленькими, рітейлери поєднують магазини з точками видачі замовлень, поширеним стає формат pop-up stores. Також сьогодні важливо використовувати енергощадні та стійкі технології, оптимізувати роботу кадрів та збільшувати сервіси самообслуговування. Але попри тренди на автоматизацію та самообслуговування, майбутнє рітейлу у побудові емоційного зв'язку зі споживачами. Адже лояльний клієнт, який закоханий у бренд, завжди повертається. Охоче готовий платити більше за якісний сервіс, щиро популяризує свій улюблений бренд і таким чином приваблює нових клієнтів із свого кола спілкування. А коли магазин перетворюється на улюблений, продажі ростуть завдяки лояльності та любові споживача. Яскраві емоційні враження від шопінгу –
все ще важливі. Сучасний рітейл має навчати покупця, допомагати досліджувати, надихати, розважати та вражати. Тож не зупиняємось, впевнена наша галузь на правильному шляху розвитку. А Новий рік принесе нам нові виклики, ідеї, нові звершення і нові цілі. З прийдешніми святами, мирного неба та тепла в ваші родини! Не забувайте донатити на допомогу та ЗСУ. До зустрічі в новому році!